Мілан хоче їхати на санках. О, тепер файно, так що тепер даєш. Або на ногах. Знімаю. Вітер бутилку вносить. Так. А що ти, Мілан, робиш? Так передом треба тягнути. Пуск з гори на санки. Це я знімаю, можеш їхати. Так? Да, їдь. Молодці. А сядеш в санки і санки проваляться в сніг. Я говорив, що провалить. Ти Поїхали. Вони нікуди не поїдуть.